Найпотужніша ракета у світі стартувала з космічного центру Кеннеді у Флориді. Це надважка Falcon Heavy компанії SpaceX. Апарат вирушив на еліптичну орбіту, що простягається від Сонця до Марса. У космос Falcon доправив особистий автомобіль засновника компанії Ілона Маска – вишневий електрокар Тесла. Три перших ступені ракети повернулися на Землю. Щоправда, один розбився під час посадки. На орбіту вона зможе виводити 64 тонни вантажу. Запуску допомагала і Україна. Українські авіалінії «Антонова» надали свій літак Ан-124-100 «Руслан» для перевезення ракетних складових.